Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота, і ми починаємо. Різдвяні ласощі найсмачніші. Вони готуються з любов'ю та в очікуванні дива. Сьогодні ми познайомимо вас з найрозповсюдженішим смаколиком, який готується у багатьох країнах Європи. І що це за смаколик, ви дізнаєтесь трошки пізніше. Приготувала його Оксана Ворона, кондитерка. Вона нам сьогодні і розкаже, поділиться трошки рецептом і чому ж саме цей смаколик став основою різдвяних ласощів. Ми про це будемо дізнаватись. Дуже рада бачити вас. Оксана, я вас також рада бачити. Дякую за запрошення. Так, у нашій студії тут вже багато чого було, але ось таких смаколиків різдвяних ми ще не бачили. Різдвяні ласощі, якими вони можуть бути і чому саме ось цей смаколик, він зараз на такому рівні, ну, я би сказала, що на перших місцях. Так, цей смаколик, поки що не будемо розповідати, що це, але це традиційний німецький смаколик. Спершу він готувався як на піст, на Різдво завжди піст йшов все, а вже з 14 століття тільки дозволили вже додавати до нього масло, яйця, різні різноманітні вже смаколики такі. Спершу він був як звичайний такий брісний, можна сказати, хліб. Так, там додаються сухофрукти, горіхи різноманітні, замочується це все в ромі, це має надзвичайні аромати, спеції. Чим більше спецій, тим більше смаку та аромату буде на Різдво. Угу. І ось той весь букет, він замочується, застоюється, так, а потім додається вже до тіста, так. Тоді, коли треба. Ну, це ж заздалегідь усе робиться. Так, заздалегідь. Виходить, що і той смаколик теж можна готувати трошки завчасно. Цей смаколик від 2 до 4 тижнів до Різдва готується. Угу. Чим можна довше... не витримати і з'їсти. Так, можна не витримати і з'їсти. Я вже це зробила. Скільки ви таких зробили? В мене вийшло на цю порцію, яку ми вкажемо, вийшло 4 великих смаколика. Ага, 4 великих, так? Ну, насправді їх один краще не робити, треба робити більше, бо на Різдво ми ж йдемо в гості. Так, ми можемо подарувати, можемо дати своїм рідним і в родині відкрити теж його з'їсти. Насправді Різдво, воно таким окутане дивом завжди. Як ви святкуєте Різдво? Ми святкуємо в маленькому сімейному крузі, можна сказати. Також їмо всякі сухофрукти. В нас та ви ж, мабуть, тільки солодощів готуєте, так? Що... Ні, ми якось не готуємо солодощі, але ось такий варіант ми дуже полюбляємо. Там дуже багато корисного, і він, ну, я не вважаю, що він як десерт, але щось між тим. Угу, угу. Ну і я знаю, що він може посипатися дуже так щільно цукровою пудрою, щоб тримався. Це, як знаєте, як консервант потім виходить. Так. І нічого звідти не виходить, ніяких ні запахів. Більше того, він до того, як присипається цукровою пудрою, він з всіх сторон просочується вершковим маслом. Тобто воно туди входить, потім ви ставите в холод, воно це все запечатує, і вже він 2-4 тижні додає в тісто від цих всяких цукатів, сухофруктів, смаки в тісто. А як він не псується отак 2-4 тижні? Десь його треба в холодильнику тримати? Ні, можна на балконі в прохолодному місці, якщо в когось десь там погреб є, ну, в погребі не знаю, може там трошки не та атмосфера, але в прохолодному місці. І люди, які вже звикли до таких ласощів, це європейські країни, у них це традиційно, вони завжди готують. І я навіть знаю тих чоловіків, які готують такі дуже смачні різдвяні солодощі. І це для них нормальна ситуація, коли кожен, якщо він особливо живе сам, наприклад, так, то на Різдво він просто бере якийсь алкоголь, так, замочує в ньому такі от цукати, так, сухофрукти, додає туди горіхи і тримає це все якийсь час, потім тісто додає, в них машини, звичайно, тобто сама людина не завжди замішує так, тісто, дуже... і все, і готова смакота на Різдво. Так, і ще краще, це, ну, таке готувати, тому що не потрібно за день, за вечір до свята бігати, метушитись. Ви зробили і все, 2 неділі, ну,
це найменше 2 неділі, виходите, відпочиваєте, а потім на свято сіли гарненькі, відкрили і їсте. Не потрібно бігати, готувати. Так, ну, Оксаночка, я думаю, що знаєте, як сьогодні такий день, коли 12 страв таки, мабуть, будуть, так? Ви ж готуєте 12 страв, чи як? Це традиційно у вас на святвечір? Це не традиційно, але ми так звикли в Україні готувати, тому, ну, якщо я навіть відходжу від цих вже традицій, то мама завжди там готує 12 страв, там різні страви, різні блюда. Що переважно на вашому столі? От просто цікаво, ви ж настільки до кухні причетні, і у вас солодкого завжди дуже у нас дуже мало. Ну, ви наїлися, так? Так. У нас м'ясо, риба, якісь легкі салати. Таке більш. Ну, на святвечір там же не їдять м'яса переважно, так? Там більше пісний стіл повинен бути. І ті 12 страв, це такий може бути мікс чи салатів, чи там ще чогось. Вареників раніше дуже багато варили. Але от дієтологи вважають, що вареники не дуже таки корисна їжа. І нам потрібно більше звертати увагу на те різноманіття овочів, яке є у нашому регіоні. І от ми таким чином можемо собі приготувати. Так, можемо покласти на стіл, все це поставити і із задоволенням провести отакий теплий вечір, який сьогодні вже на нас усіх чекає. Так. Оксаночка, з приводу тих ласощів і смачних різних десертів, то якось так теж звично для нас, що ми готуємо цукерки або ми даруємо цукерки дітям. Завжди приходять, наприклад, там маленькі діти, можливо, хтось буде колядувати сьогодні, так, прийдуть і почнуть співати, так? Почнуть щось розповідати, бажати щастя, миру, добробуту. То як же без цукерок? Як так у вашій родині? Чи ви цукерки Цукерки робимо самі. Це також ми робимо з горіхів, сухофруктів. Це все змішуємо, трошки додаємо шоколаду, щоб вони форму тримали. І збираємо в такі невеличкі, як сказати, в пергамент закручуємо, як цукерочки і вішаємо на ялинку. Приходять мої племінники і це все потихеньку з'їдають. Так, у вас, мабуть, дуже смачна ялинка. Так. А що ще туди на ялинку можна почепити? Різноманітно. Я бачила, навіть пряники вішають, з дітьми сіли, розмалювали, потім це на ялиночку вішають, і їм цікаво, і ялинка більш така нарядна. А ви якісь іще готуєте? От зараз, насправді, ще свята, і, мабуть, люди звертаються до вас, як такої дуже цікавої кондитерки, відомої вже в нашому місті. Мабуть, звертаються, так? І щось хочуть собі такого смачного? Так, але вони вже такі більш традиційні замовляють. Там медовик, Наполеон. Так, торти. Я це зв'язую з тим, що все одно вони йдуть до рідних, до бабусь, до мамусь. І вони замовляють отакі традиційні більш страви. Угу. Такого немає, щоб там якісь вже європейські варіанти. Прості, традиційні страви. Але ж вони дуже смачні. Ми звикли і погане не їли. Українці мають в своєму здобутку дуже якісні і непогані продукти. І ми не звикли до хімії. Нам хочеться так, все, щоб було натуральне. Поки що у нас є ще можливість ходити на базар, чи там щось придбати, те, що більш-менш таке от вже відпрацьоване і набуте. Так? І ми знаємо, що воно натуральне, ми можемо його купити, так? І довіряємо тим людям, які продають. Так. Якщо ми бачимо вже там в складі щось не те, то ми, звичайно, що купувати не завжди і хочемо, так? Хоча воно може бути і дешевшим. А чи ви у своїй роботі використовуєте натуральні продукти, чи можете додати, якщо треба щось підфарбувати, наприклад, як ви з барвниками? От вся начинка йде, вся випічка йде натуральна. Але кольори ми, наприклад, такі як синій, там фіолетовий, рожевий, ще можна з смородини взяти, але інші барвники дуже важко. Діти полюбляють таке різноманітне, все яскраве, тому на декор ми вже використовуємо барвники. Але це тоненький крем, його можна потім зняти і їсти вже те, що знаходиться всередині. А зараз теж багато дуже таких гарних вишуканих тортів. І я знаю, що ви готуєте різні фігурки. У вас така навіть з ліпленням пов'язана робота. Так, більше навіть з ліпленням. Ви ліпляєте, потім створюєте форму, прикрашаєте і ось таким чином
ваш торт вже витвір мистецтва. Такі торти, вони дуже популярні і у нас в Україні також, і в європейських країнах, і скрізь. І от зараз від кондитера стільки вимог, от йому дають можливість творити як художнику, як, можливо, скульптору. Ну, я не знаю, там кондитер може використовувати і барвники, і може бути без них, може зробити різні форми, обличчя навіть. Так. І дивишся і не розумієш, як так з такого солодкого можна зробити, щоб воно не розпадалося, трималося. Вам подобається така робота? От, так, саме це така? Мені найбільше подобається. Я навіть зараз менше як кондитер, а більше як ліпка фігурок в мене йде. Тому от такі прикраси більше я вже роблю для кондитерів, для їхніх тортиків. Ага. Тобто так. Ви вже ось так працюєте, ну це класно, це добре, не кожен вміє, можна спекти, наприклад, так, а для того, щоб отримати дуже схожий на справжній варіант, ну от, наприклад, обличчя чиїсь, портрет зробити, так. Чи навіть створити, можливо, подібну фігурку, але з патоки, то це дуже складно. А як її треба швидко потім з'їсти, це ж теж ще варіант, тобто ви, мабуть, якусь інструкцію дописуєте до того, як так, її якщо їсти. Це складна фігурка, вже там людина якась в одежі, там форма рук, так, то там йде каркас з проволоки. Тому її потрібно розібрати і по частинам з'їсти, щоб людина не зразу кусала всю фігурку, щоб не налізти на цю проволоку, ага. А розбирати по частинам. Угу. А якщо це медведики, там лисички, мавпочки, то вони йдуть без каркасу, дитина може взяти і з'їсти одразу. Ну, дитячий варіант, мабуть, вони такі простіші і так. Розраховані на те, що дитина може схопити одразу так, і з'їсти, то нехай це вони це і роблять. Так. Такі от варіанти, як, наприклад, імбирні пряники. Вони теж в наше життя зайшли дуже швидко. І ми якось навіть не сподівалися, що все це буде модно популярно і у нашій країні також. Те, що колись було, наприклад, в Америці там, чи в європейських країнах, воно якось довго там трималося. Наші традиційні такі були тортики, так, якісь, може, випічка, так, що ми ще годували, там, могли пироги готувати. Це буквально за останні 5 років дуже змінилося все оце кондитерське, тому що входять різноманітні рецепти, вже їздять з мастер-класами, якісь там начинки різні, що раніше дивишся, думаєш, як це його все зробити. А зараз це в такому доступі, що можна вже своє щось створити на цій основі. Угу. Дуже багато інформації, так, і кондитери теж набувають більше досвіду, вчаться і навіть створюють стільки своє. Інформації, що не вміщається це все і не знає, що краще обрати, тому що люди можуть до такого ще не звикнути, якщо там дуже вже щось модне. Але ви якраз серед тих кондитерів, які пропонують дуже модну інформацію. Ну що, Оксан, я думаю, прийшов час відкривати зараз, так, що у нас тут є, довго воно в нас тут лежало. Я відкрию, чи ви будете відкривати? А дивіться, як я вам можу давайте я дати таку можливість, бо не знаю. Ага. Це куштувати. Добре. Так, це в нас німецький штолен. Ой, як він гарно виглядає, як сніг навіть. Так. Бачите, яка цей краса. Варіант, він в мене такий здоровий, тому що я знала, тут компанія велика. Клас, ми а взагалі він готується трошки нижчий, більш пологий, плаский, а ми зробили такий варіант. Як він так. Пахне, я просто не можу це передати. Ну, неймовірний запах від того штоліна. Ось так, штолін, Оксана, я сказала перша. Чи ви вже казали? Я вже сказала. Вже сказали, що штолін. Штолін. Бачите, будь ласка, він схожий. Я вам передаю. Угу. Із задоволенням скуштую. Штолін, він схожий чимось на кекс, але це не кекс. Так, це не зовсім кекс. Не кекс. В цьому тісті дуже багато масла вершкового. Тому воно от стоїть і воно набуває такого більш аромату. Я вершкового. Покажу, як воно виглядає в розрізі. Подивіться, скільки тут різних смаколиків і ще окрім того тіста, яке теж дуже смачне. Бачите, тут і ізюм, і вишеньки, і горіхи різноманітні. Я навіть не знаю, що тут іще є. На перший фундук, погляд... Фундук, мигдаль. Ну і все таке пропитане. А, я ще бачу цедру. Так, цедра від лимону. І там він трішечки розтанув, але там ще є марципан, як традиційно кладуть. Так. Ну все, я не знаю. Смачно дуже, мабуть, і зараз скуштую. Будь ласка.
Оксана, це неймовірно. І це йому тільки три дні. Якщо це буде до, ну, як зарані ви приготували, я спішила, готувала це за три дні, але якщо ви приготуєте раніше, то він настоїться і буде вологий, такий м'ягенький. Скажу чесно, я смачнішого нічого ще не куштувала. Дуже дякую. Правда. От коли ти куштуєш і бачиш, що тут смак розкривається, а він розкривається з кожною частинкою, яка є у тому смачному рецепті. У цьому штольні є все, що потрібно для того, щоб розкуштувати. Ми відкриваємо і алкоголь тут трошки, ми відкриваємо смак тих сухофруктів, які сюди додаються, горіхи додають таку вишуканість. І дуже добре, що тут є ота цукрова основа, якої трошки додається. Тобто, насправді, він не такий солодкий всередині, але за рахунок тої цукрової пудри, воно якраз отримується все тут. Збалансоване трошки. І трошки кислоти, і трошки солоду, і ну, все просто неймовірно. Я думаю, що усі, хто скуштує зараз цей штолен, вони будуть погоджуватись зі мною. І всім радимо приготувати таку смакоту. Оксан, по рецепту ви вже трошечки розповіли, що там є, що входить, але більш детально можна прочитати. Я думаю, що у вас є у ваших рецептах і рецепт штолена. І люди, які захочуть це зробити, ще є час. Ще можна на Різдво, ще ж будуть вихідні дні. Так. Тому три дні це йому, так, а може бути і більше днів. Звичайно, готуйте, насолоджуйтесь. Вам дуже вдячні ми завжди, всією дякую нашою вам компанією, бо ми смакуємо те, що ніколи не смакували. Це дуже корисно, дуже смачно і рекомендую всім приєднуватися і до побажань різних з святом і до приготування отаких смачних десертів. Тож будемо чекати вас ще у нашій студії. Бажаємо вам усього найкращого в цьому році. Дякую. Нехай вас супроводжує успіх, щоб ви були здорові усією вашою родиною, а ми вже знаємо вашого чоловіка, тому приємно, що ви приходите до нас не одна завжди, а з підтримкою. Тому хочеться побажати усім і вам, і усім нашим глядачам лише найкращого всього. Дякую. Але ж зустрінемось за декілька хвилин.